Більш ніж сотня стрижок за добу в режимі нон-стоп. Такий рекорд встановив барбер із Дніпра. Протягом 24 годин Азамат Рахматулаєв безперервно стриг хлопчиків та чоловіків. Раніше ні в регіоні, ні в Україні ніхто схожого не робив. Виручив барбер майже 30 тисяч гривень. Каже, усі гроші спрямує на благодійність. Як це було, бачила Лада Донець. Робота дніпровського барбера не вщухатиме цілу добу. 29-річний Азамат Рахматулаєв без перерв, проте із запалом іде до своєї дитячої мрії – стати барбером-рекордсменом. За перші 3 години майже 20 відвідувачів. Усталості поки що не чувствую. Ну, я думаю, усталості у мене прийде після 12-ї ночі, але я сподіваюся, що у мене буде друге дихання. Ідея стати рекордсменом України народилася ще в дитинстві, розповідає чоловік. Коли його рідний брат почав стригти, надихнувся Азамат. У ремеслі амбітний майстер із 14 років. Це вже більш ніж половина його життя. За цей час сотні постійних клієнтів. Стрижеться як 3 роки у дніпровського барбера і Дмитро Бузовський. У продуктивну добу він за списком 18-й. У мене є мої майстри хороші в Києві, але вони стригуть час. Він, як бачите, 15-20 хвилин і... Я дуже доволен. Зазвичай чоловіча стрижка триває 45 хвилин годину. Для рекорду треба було зменшити час щонайменше вдвічі. Останній місяць барбер провів у тренуваннях. Практикувався на знайомих. Спочатку підтинав за 20 хвилин, далі за 15. Азамат опережає свій графік. Він старається стрічі ще швидше, і ми вже брали доповнительних людей. Повний список відвідувачів на день X сформували заздалегідь. Всього записалося 87 клієнтів. Усім загодя телефонували, а за кілька годин надсилали ще й смс-нагадування. Долучилися до марафону і постійні відвідувачі, і друзі, і просто бажаючи підтримати добру справу. Люблю підтримувати своїх друзів, тому участвую в акціях. Кожну стрижку фіксували та надсилали на перевірку координаторці із книги рекордів України. Оцінка за кількістю послуг. Посилаємо фото до класного дня і фото после. І вона все фіксує. Не вщухала робота ні вночі, ні наступного дня. Але все не дарма. За лічені секунди Азамат Рахматулаєв стане всеукраїнським рекордсменом. Команди – запорука успіху, ділиться Азамат. Досі не вірить, що мрію втілив у реальність. Впродовж цієї доби було встановлено рекорд в категорії марафони. Це тобто одна людина протягом цілої доби робила услуги зачішок та стрижок голови або бороди. Цього було обслуговано 115 клієнтів. Подібних рекордів не було раніше ні у Дніпрі, ні в Україні. Но на самом деле это вообще не то, то что я представлял. Это намного больше, когда ты многие года думаешь, мечтаешь, стремишься к этому, и этот день наступает. Протягом марафону Азамат виручив майже 30 тисяч гривень. Каже, усі гроші підуть на благодійність у дитячі будинки та будинки матері й дитини. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».